Жителі Крайникова занепокоєні. Звернули увагу на раптове проведення робіт майже на окраїні села у напрямку Стеблівки. З'ясувалося, що тут зводять новий асфальтно-бетонний завод. Місцевих обурює, що забудову планують за кілька сотень метрів від житлових будинків та дитсадка. Земля ж, на якій будують, за офіційними документами, належить учасникам АТО. Без усяких документів почали будівництво асфальтобетонного заводу. Люди добрі, я не знаю як. І хай мені просять от атовці, що якщо вони так і зробили, чи що там. Я приклоняюсь перед ними, звісно. Якщо треба, і я пойду в АТО. Але якщо вони таким способом хочуть теж крайнику отруїти, моїх онуку, моїх дітей, 600 метрів асфальтобетонний завод. Я вночі не можу ні вікно відкрити, нічого. Я категорично проти. У нас у Закарпатті екологічно чиста зона. Я не хочу. У нас мають бути віддихаючі люди. Люди приходять до нас, друзі з Києва, вони не йдуть по асфальтних дорогах, вони біжать до нас на каміння, на траву, на чистий воздух. Чого? На Урокусові завод, у Крайникові має бути завод, у Бущині завод 100 метрів від хат, там біля моєї свахи. Ми не знаємо, хто то рішив і хто за то буде відповідати. Цю місцевість називають тракторним парком. Тут вже розділені всі наділи. Одна земельна ділянка площею понад 2 гектара – комунальна власність. Друга площею 1,83 гектара – приватна і належить жителю сусіднього Данилова. Є ще і третя частина. На верхній частині, де є 3 з лишнім гектара, ну 3 гектара десь так приблизно, бо там були на 3,1 документ, практично кому вона належала, я не знав. Там почалися будівельні роботи, нам її у комунальну власність не передавали. Там раніше були майнові паї, так там осталися тільки руїни. Місцеві не погоджуються з тим, що роботи тут стартували без погоджень чи громадських слухань. Голова села стверджує, про будівництво не знав. Тепер вже хлопці, кажу, після ініціативна група принесли 2 накази, якби, що там передано 2 атовцям. Я за це не знав. Ну, у минулого тижня із понеділка почалися роботи. Я людей просив, надзвонював за будівельником, що без дозволу села, без зборів селян, щоб не починали ту роботу робити. Роботу почали робити. Василь Сабадош каже, на його прохання, як сільського голови, забудовники не звертали увагу. Громада все взяла у свої руки. Справа в тому, що ініціативна група у місті з громадою села виїхала на місце, де розрито повністю 4 гектари родючої землі. Хто розрив, хто там почав роботу без ніяких документів, без відома голови сільської ради, який сказав, що він ніяких документів на дозвіл, що на роботу не давав. Вони сказали, що то землю дала область їм, тобто будуть розробляти документацію, готувати. А фактично в них документів ніяких не було. Скликали тут і збори селян, на які запросили голову села, аби той пояснив, у чому річ. Він розводив руками, мовляв, не в курсі. Однак пообіцяв ініціювати такі ж збори за участі обох сторін у неділю, 13 травня. На перших зборах ухвалили відповідне рішення. Складені протоколи, рішення громади, що категорично заборонити будівництво асфальтного заводу. Тут у нас прекрасний воздух, розумієте, нема. То не промислова зона, а то зона для ведення сільського господарства. Я рахую так, що не треба нам дозволити будувати на місці, де окружає нас село Стеблівка, село Крайниково і село Сокирниця. 3 села рядом, по 500 метрів до кожного села, і будувати тут асфальтний завод, який всю атмосферу нам спортить. Ініціативна група звернулася і до керівництва району. В межах оцього звернення ми почали певну роботу. Оцю роботу проводимо, щоб визнати, де перейшла грань місцева рада, тому що Крайниківська сільська рада ніби і не переходила межу, але вони зіслалися на те, що от саме за рахунок
якихось певних дій місцевої ради, і відбувся конфлікт між тими, які проти заводу, і тими, які за будівництво заводу. Голова ради безпосередньо також виїздив на місце для обстеження ділянки забудови. Я розумію ситуацію, яку зараз підняли активісти, тому що вони переживають безпосередньо за свій населений пункт. Вони переживають за своїх діточок, вони переживають за своїх онуків. Треба вивчити оце питання більш глибоко. Треба подивитися, куди направлена роза вітрів. Якщо будуть якісь викиди в навколишнє середовище, а вони можуть бути і можуть не бути, тому що ми не знаємо на сьогоднішній день, яким чином збудована технологія або розроблена технологія виробництва цього. Наразі це питання продовжують вивчати спеціалісти та працювати з різними сторонами. Тим більше, що не усі жителі Крайникова проти забудови, адже це і перспектива створення робочих місць та певного розвитку громади села. Про позицію інвесторів та забудовників розкажемо у наступних випусках новин.